15 років тому Андрій та його дружина дізнались, що вони очікують донечку. Не могли натішитись, однак незабаром їх світ мрій про щасливе батьківство похитнувся. Під час чергового планового обстеження вагітної коханої довідались, що обоє ВІЛ-інфіковані. На той час не було такого масштабного доступу до КРТ або терапії, як є на сьогоднішній день. Тому у нас спочатку був стопор. Некий такой страх и переживание, но больше не за себя, а за ребенка, который должен родиться. Мы не знали, что нам делать дальше. Это самое первое, что мы пережили тогда. Мы не знали, как нам жить дальше. Мы видели и слышали людей на то время, которые хотели нам помочь. Это прежде всего доктора, вот, которые, скажем так, ну, достаточно хорошо на тот момент отнеслись к нам. Вот. Но мы пока были закрыты, поэтому мы не понимали, что делать дальше. Но все-таки решение было принято на тот момент. Мы приняли с женой такое решение, что мы будем бороться. Нині їхня донечка – підліток. Цілком здорова фізично, розповідає Андрій. Сприяв цьому щоденний прийом необхідних препаратів під час вагітності її мамою за індивідуальною схемою. Цього року на Закарпатті народилось понад 50 дітей від ВІЛ-інфікованих жінок, зазначає інфекціоністка Наталія Спіцина. У жодного з малюків не виявлено вірусу імунодефіциту людини. Хлопчики та дівчата до півторарічного віку перебуватимуть на диспансерному обліку. Згодом їм проведуть повторне обстеження. Що ж до терапії, лікарка наголошує, вона дієва, особливо на початкових стадіях розвитку хвороби. Якщо не лікувати ВІЛ-інфекцію, не приймати ліки, то при приєднанні якоїсь патології супутньої закінчується це летальним випадком. Може бути перша стадія безсимптомна і може бути гострий перебіг. Людина може бути від першої стадії до четвертої пройти до 15 років, і не знати, що вона інфікована, ще людина може бути мати гострий перебіг. От захворіла людина і є гострий перебіг. Як він протікає? Збільшення лімфатичних вузлів, трішечки температурка, загальна слабкість. Зазвичай ця гострий перебіг першої стадії проходить під діагнозом якихось ГРВІ. Тому лікарі рекомендують тестуватися принаймні раз на рік, адже серед ВІЛ-позитивних наразі Закарпаття різного віку і соціального статусу. І майже всі бажають залишатися інкогніто. В першу чергу тому, що патологічно бояться за життя тих, хто поруч. Такі люди, зазначає психологиня Оксана Орос, надзвичайно відповідальні. Особливо у випадку, якщо знаходять мотивацію на майбутнє і міцну підтримку близьких. І також виникає образа. Образа, чому саме я? Чому зі мною це сталося? І гнів? Коли? Де це сталося? Після тих емоцій виникає така реакція, яка може супроводжуватися істерикою, плачом, агресією. І тут дуже важливо, щоб була поряд людина, яка не просто буде говорити, що все буде добре, а в цей момент просто вислухала. Не говорила, а вислухала. І дати можливість їй все висказати, виплакатися. І просто, наприклад, дотронутися до неї, зловити за руку, потримати її за руку, обняти, дати відчути, що я поряд. Не боятися – основний заклик до ВІЛ-інфікованих, їх близьких та до тих, хто потенційно може бути хворим. Нині пацієнти із цим діагнозом живуть довго, дотримуючись приписів лікарів.